Учасниця круглого столу, генеральна секретарка Міжнародного благодійного фонду «Карітас» Дзвінка Чайківська приїхала з Києва. Сьогодні, коли постаріння населення є величезна демографічна криза в Україні, коли наші воїни повертаються з війни травмовані, поранені, коли їхні батьки вже не в стані самі за собою доглядати, доглядати за ними, є ріст онкологічних захворювань великий, ця допомога є надзвичайно важлива. Дуже важливо, щоб поняття про паліативну допомогу було в широкого загалу, щоб люди розуміли, що паліатив – це є частина кожного життя, що кожна людина так чи інакше з тим зустрічається, з близькими, з рідними, зі своїми старшими людьми. Освіта важлива не тільки для найвищого рівня, для лікарів, важливо мати медсестер, важливо мати доглядальників. Керівник Академії з паліативної допомоги при хоспісі у німецькому місті Мюнстер Андреас Штеллі каже, що приїхав поділитися досвідом, але також і навчитися нового. На початку не все так було просто і в Німеччині. Коли ми починали розвиток нашої паліативної допомоги, в нас було багато труднощів. Вам пощастило, що Франківський медичний виш має студентів, яких навчає певних знань, які вони будуть використовувати у паліативній допомозі. Проте Україна перебуває на стадії піонерів в паліативній допомозі, а Німеччина вже давно пройшла цю стадію. Та все ж таки ми маємо чого навчитися і в українських колег. Перший проректор Івано-Франківського національного медичного університету Ганна Ерстенюк каже, що разом з колегами бачила, як працюють німецькі фахівці. Всі лікарі вивчають у якомусь розрізі паліативну медицину, але цього є недостатньо не тільки тому, що на часі, на порі для України. Вона є цікавою в цілому світі, і виклики, які є у паліативній медицині, відносяться насамперед не тільки до матеріального забезпечення, до оснащення, а підготовки кадрів. Ми змогли побачити в Мюнстері, у Римі їхні амбулаторні клініки, які, власне, присвячені таким пацієнтам. Також, за словами Ганни Ерстенюк, перейнявши німецький досвід у паліативній допомозі, їхній виш зможе зацікавити цією медичною сферою більше своїх студентів. Олександр Букатюк, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.